як ви знаєте, в п'ятницю у нас вилучили виборчу документацію. Це мішки з виборчими бюлетенями, списками виборців, корінцями, невикористаними бюлетенями і також протоколи з мокрими печатками дільничних виборчих комісій. Претензії по цій ухвалі пред'являються дільничним виборчим комісіям, і тому були вилучені всі документи для тимчасового доступу. Сьогодні відбувалося відкриття перших мішків. При нас було відкрито 3 мішки. Перед тим ми подали клопотання, щоб при відкритті мішків були присутні голови комісій дільничних. Спочатку нам було відмовлено в цьому. І була присутня я, секретар Южинської міської комісії і 2 понятих, також працівники прокуратури. При нас відкривалися мішки, витягалися, ну, як мені здалося, що випадкові пачки, які розпаковувалися. З них витягалися декілька бюлетенів. І суто на зовнішній огляд, деякі, які викликали нібито підозру у працівників прокуратури, відставлялися в сторону. Таким чином було відкрито 3 мішка, 2 мішка 69-ї дільниці і 1 мішок 71-ї дільниці. Вилучили корінці і бюлетені зі всіх видів виборів. Нам пояснили, що їх відправлять на експертизу для встановлення їхньої достовірності. Протоколу огляду нам не надали. Працівники прокуратури пояснили, що це є матеріали кримінального провадження і копії їх не надаються присутнім при огляді. Ну і, в принципі, все. Ця процедура була довга, ми декілька годин були присутні, але нічого, ну, як на мене, там нічого, найголовніше, що мене дуже хвилювало, що в тих мішках нічого нового не з'явилося, все пакування таке, як було, таке і залишилось. Єдине, ми теж зверталися, все-таки ще раз зверталися до прокурора нашого про те, що дозволити бути присутніми не треба всім, але частково членам або головам комісій, мішки яких будуть розпаковуватися. Тому що були питання, деякі питання були по кольору, наприклад, бюлетенів, що, вибачте, колір бюлетеня, наприклад, десь трошки відрізнявся від тінок, але це вже суто типографічний, тобто там на типографії, де нам друкували, я вважаю, що це їхні, знаєте, такі технічні можливості, так би мовити. Але якщо бюлетень для голосування за міського голову, він мав бути світло-рожевий, то він і був світло-рожевий. Не було якогось зеленого, чи синього, чи фіолетового, чи ще якогось. Він був світло-рожевий. Ну, я думаю, що експертиза встановить справжність цих бюлетенів. Ніде, крім видавництва «Чорномор'я», Южинська міська виборча комісія бюлетенів не замовляла. І нам їх передали по акту, комісії їх перерахували, встановили кількість і працювали вже тільки з тими бюлетенями, які вони самі перерахували і проставили на них печатку. Ну, а які у них були дорікання щодо бюлетенів? Ви говорили, що вони відкладали якісь? Так, ну от в першу чергу на дотик. Вони перевіряли, ну, декілька, наприклад, бюлетенів брали на дотик, і якщо їм здавалося, що якісь вони не такі, то вони їх відкладали в сторону. Потім колір, знову ж таки, відтінок. Але, наприклад, з приводу бюлетенів для голосування в Одеську обласну раду, то їх взагалі замовляла Одеська обласна комісія. От. Потім викликала сумнів плотність, щільність бумаги, паперу. За щільністю дійсно вони були трохи різні, тому що бюлетені на міського голову і бюлетені для голосування в Южинську міську раду друкувалися на різному папері. Але це законом не забороняється. Заборонено друкувати, наприклад, на міського голову, коли вони всі рожеві, але різний папір. Оце заборонено. У нас такого не було. Відтінок дійсно в деяких бюлетенях трішечки відрізнявся, але суто відтінком. Я не можу сказати, просто колір був десь трішечки насиченіший, а десь трішки блідніший. Скільки буде тривати це дослідження експертизи? Ну, нам сьогодні сказали, що це буде протягом 2 тижнів. Через 2 тижні, по ідеї, мають бути результати.
І як сьогодні пояснив прокурор, що ще будуть вилучатися з інших мішків бюлетені. Ну і там мають бути присутніми. Ну, обіцяли нам, що нам обов'язково зателефонують, коли буде вилучення з інших мішків, і дозволили взяти не більше двох осіб разом з собою. Сьогодні ви прийшли зі своїм секретарем і ще із головою одного з ДВК, наскільки мені відомо. Так, 67-ма дільниця. Так, і вони були присутні з вами? Ні, зі мною була тільки секретар Южницької міської комісії, а голову дільничної комісії не допустили. А скажіть, будь ласка, як поводив себе сьогодні прокурор? Ну, спокійно, принаймні. Спочатку, коли тільки прийшла, він обурився, що прийшла голова дільничної комісії. Він був обурений, що ми привели ще когось, бо він не дозволяв брати з собою людей. А потім, в принципі, можна сказати, що все, що відбувалося далі, відбувалося більш-менш спокійній атмосфері такій. Єдине, що воно напружує, тому що це, знаєте, чужий кабінет, чужі люди, паняті, і всі щось дивляться, і особливо, коли хотіти щось знайти. Угу. Тобто нічого такого страшного, чи такого, щоб могло вплинути на результат? На мою думку, все, що туди поклали голову дільничних виборчих комісій, принаймні в тих мішках, які розпакувалися сьогодні, я можу сказати, що нового нічого там не з'явилося. Це те, за що ми переживали, так би мовити, тому що все-таки декілька днів мішки знаходились не під охороною, не в нашій комісії. Чого ми наполягаємо, щоб були все-таки присутні голови комісії? Тому що вони пакували, вони самі самостійно як були присутні при тому, коли вкладали в ті мішки їхній вміст, розумієте? Того і деякі виникають, наприклад, питання там, ну от, наприклад, виникло питання різний підпис у члена комісії Лисенка. А потім, коли ми почали вже з'ясовувати, то з'ясували, що просто в цій комісії Лисенків було двоє. Лисенко – жінка і мужчина. Тобто могли бути різні підписи, розумієте? Потім виникло питання, що таке відчуття, що все однією ручкою. Так дійсно однією. Ну там рідко хто з членів комісії чи з виборців приходив зі своєю ручкою. В основному ми забезпечували виборчі дільниці так само і канцелярськими товарами. Ми замовляли відповідно до договору в нашому магазині, в Южненському магазині канцтоварів. Ми замовляли канцтовари, які потім розподіляли по дільницям. І зрозуміло, що ручки у всіх були дійсно однакові. І в цьому я теж не вважаю, що це, ну, навпаки, ми забезпечили наші дільниці необхідним для роботи приладдям. От, ну, не знаю. Там, я думаю, що все експертиза, як то кажуть, покаже, але... Добре, де буде проводитися ця експертиза? В Одесі? Нам не повідомили. Угу. Нам не повідомили. Я думаю, що наступного разу, коли ми будемо, ми обов'язково запитаємо, на якому етапі експертизи, і якщо буде така добра ласка, то може нам скаже. Mm-hmm. Не можу вам сказати, тому що я думаю, що швидше за все, що в Одесі у нас немає, я так думаю, таких експертів, які могли би проводити таке дослідження. Так, mm-hmm. так. Ну, принаймні, сьогодні, розумієте, воно психологічно напружено, але, в принципі, в рамках якихось трималися всі сьогодні, і працівники прокуратури, деякі намагалися нам пояснити, що відбувається, яким чином, що це, для чого вилучають документи. От показували, от подивіться, вони різного відтінку, наприклад, да, поставили 20 там корінців. Дійсно, деякі, я ж кажу, що да, вони всі світло-рожеві, але деякі трішечки насиченіший колір, а інший трішки такий блідіший. Я, наприклад, в цьому проблеми не бачу. Також було питання, чому члени комісії скріплювали виборчі бюлетені ще не використані скрепочками. Ну, це знову ж таки, хто працював на виборах, той розуміє, що не можна, от як в даному випадку у нас було по 6 тисяч, по 7 тисяч бюлетенів на дільниці, не можна за 45 хвилин ранішнього засідання перерахувати заново і видати бюлетені, розумієте? Тобто їх перераховували і складали, якщо хто на виборах працює, той знає, що зазвичай складають по 50 і беруть папірець, і скріпочкою скріплюють для того, щоб не пошкодити бюлетені, розумієте? Ну, це також було виникло питання.
От, але дивує, що, наприклад, деякі люди, які до того не, ніяких зауважень не надавали, і ні актів, ні скарг, нічого не давали, а зараз, не знаю, от, наприклад, як його, Тростян, да? Тростян ніби сказав, що було вкинуто 40 штук бюлетенів чистих. Я не знаю, ну розумієте, тобто мені здається, що все, що говориться, має підтверджуватися якимись фактами. А зараз говориться про те, що ми не хотіли приймати скарги чи не хотіли приймати акти. Та не потрібно було нам приймати. Достатньо було того, що троє виборців, троє спостерігачів, будь-хто, троє людей абсолютно сторонніх підписали би акт про порушення, і він вже мав би юридичну силу. Таких актів жодного у мене немає. У нас є єдина скарга від Воловенко, Еліни Анатоліївни, кандидата на посаду міського голови, про те, що з порушеннями були заповнені копії протоколів. От, але тут теж спрацьовує людський фактор, тож люди, коли вони півтори доби вже не спали, і, наприклад, якщо в копії протоколу забули написати дату складання протоколу, ну, да, це треба було зробити, але це суто людський фактор. Я не думаю, це не вплинуло на результати виборів, розумієте, помилок в протоколах про підрахунок не було, були суто технічні описки. Там не написали, там, наприклад, час складання, там написали 23-й примірник замість слова копія. Ну, тобто це суто людський фактор. Добре, як взагалі вся ця перевірка, експертиза можуть вплинути, якщо щось там знайдуть і визнають, що щось було не так? Чесно кажучи, зараз я вже не знаю, як воно має вплинути і може, чи може взагалі вплинути. Єдине, на що воно зараз впливає, у нас 10 числа закінчується термін роботи нашої комісії. І ми зараз не розуміємо, коли ми маємо здавати документи в архів, коли ми маємо взагалі щось кудись передавати, тому що прокурор сказав, що як тільки закінчаться слідчі дії, тільки тоді нам повернуть наші документи і ми зможемо здавати їх в архів. До того моменту нам ніхто нічого не віддасть. Коли це буде, невідомо. І мені, наприклад, вже в середу треба виходити на свою основну роботу, а виходити на основну роботу і бігати, і займатися виборами, по-перше. По-друге, тут залишається ще купа документації, яка не архівована. Ті самі наші протоколи, журнали. Це все треба здавати в архів. І коли це ми будемо робити, я на сьогоднішній день не знаю. Я сподіваюся, що все закінчиться добре, тому що члени міської комісії відпрацювали, і голови дільничних комісій, і всі люди, розумієте, це не те, що там хтось надрукував собі пачечку бюлетенів десь, тихесенько поклав збоку і десь заховав, розумієте? Це процес. Процес, який спочатку замовляється бюлетень, затверджується його форма цього бюлетеня. Підписується договір з типографією, яка друкує бюлетені. Три члена комісії нашої міської були присутні під час друку бюлетенів. Ми бачили, з якої машини який бюлетень виходить. Тому ми спокійно можемо пояснити, що цей бюлетень плотніший через те, що машина була інша. Тут друкувався на газетному папері, і теж різниця може бути, наприклад. Пакувалися вони так там на виробництві. Форми були знищені при нас. Залишки бюлетенів і весь брак теж був при нас знищений. Є, про це є акти. Комісії перерахували бюлетені, тобто ми їх сюди привезли. Наша комісія на своєму засіданні прийняла. Були засоби масової інформації, які це зафіксували, що ми їх прийняли. Ми їх опечатали в сейфі, вони були під охороною міліції. Потім ми знову ж таки з міліцією, зі спостерігачами, всім членам комісії, дільничним комісіям, ці бюлетені видали, вони їх перераховували, вони їх тримали в руках. Так, дійсно, вони говорили, що деякі бюлетені, ну, знаєте, коли змочуєш руку, що вони, краска розпливається. Але мені здається, що все це, ну, по-перше, від типографії залежить, да, від якості. Але дуже важко в одну гривню надрукувати кольоровий бюлетень і ще й такої якості, щоб там були і водяні знаки, і все, що хочеш. Тобто, ну, є такі моменти, да, коли це, ці бюлетені пройшли не одні руки, розумієте, перш ніж потрапити до виборців. Потім ці самі члени комісії запакували їх собі в сейфи, опечатали своїми підписами, своїми печатками. Зранку оглянули стрічки, стрічки були цілі, розпакували сейф, видали ці бюлетені. Тобто це є процедура, передбачена законом,
під час якої, на мою думку, неможливо там щось, наприклад, зробити. У нас не було розбіжності такої, наприклад, як да, говорять про те, що були вкинуті бюлетені. Якби вони були вкинуті, вони були би зайві в якійсь певній кількості. 40, 50, 100 штук, я не знаю. У нас ні на одній дільниці, на одній дільниці один щось викликав сумнів, і то потім щось з обласних, по-моєму, виборів. Його записали в недійсні. Все. А так було, да, на двох дільницях у нас було, що на один менше бюлетень. Але знову ж таки, це... Ну от виборець, він прийшов там, одного виборця, наприклад, зупинили, коли він пробував винести бюлетень. Коли йому говорять, що це ж документ суворої звітності, не можна так з ним. А що, я не знаю, за кого я буду голосувати. Розумієте? І вже коли комісія попросила, будь ласка, вже ж ну, не робіть нам гірше, він там взяв його, перекреслив і кинув його в урну. Зараз, розумієте, у нас ще такий момент, що в бюлетенях вже декілька виборів підряд немає позначки проти всіх. І це теж суттєво впливає, тому що люди, якщо не знають, за кого голосувати, вони просто псують свої бюлетені, розумієте? Хтось перекреслює, хтось замальовує, а хтось просто нічого не відмічає і кидає. То це право виборця, розумієте? І кажуть, що от виборець прийшов, він мав би хоч що-небудь поставити. Ну не обов'язково. От якби була все-таки у нас цей рядок проти всіх, мені здається, зіпсованих бюлетенів було б набагато менше.